Тож там Байда, цар пропонує брати його дочку і керувати. А Байда далі відповідає. І... Твоя дочка, тягай мого ногая, твоя царю віра, віра проп'ятая. О, як крикне цар турецький, та на свої слуги, слуги молодецькі. Візьміть байду, байду і зв'яжіте, та за ребро гаком, гаком зачепіте. Взяли байду, байду і зв'язали, та за ребро гаком, гаком зачіпали. Ой, висить байда, гей на риночку, та не день, не нічку, та не годиночку. Прийшов до його цар турецький, що ж тепер ти бачиш, байдович невецький. Бачу я царю, гей, два дубочки, на тих на дубочках сидять голубочки. Дозволь царю мені лучка взяти, тобі на вечерю голубочка зняти. О, як стрілив байда з лука, та поцілив царя помісам і бука. Тобі, царю, в сирій землі гнити, байки мало.